Доброго ранку, ми бажаємо ще раз всім нашим телеглядачам. Я не втомлююся з вами вітатися і бажати вам доброго ранку, бо там, де є добрий ранок, є добрий день і хороший вечір у тому числі. Зустрічаємо наших наступних гостей Наталія та Ксенія Бутенко. Завітали до нас сьогодні мама і донечка для того, щоб ми вкотре поговорили про адаптацію дітей до школи, як полегшити цей процес, адже шкільне навантаження вимагає чимало сил від наших дітей. Ну, а може додати сил та вітамінів їхньому здоров'ю правильний сніданок. Сніданок відмінника. Який він, пані Наталя? Сніданок відмінника, мабуть, повинен бути дуже споживний. Тому можна на русском языке? Будь да? ласка. Поэтому я предлагаю своей дочери, как правило, стаканчик какао-напитка, очень полезного, очень правильного. Вот, бутербродик, ну и, естественно, что очень-очень хороший психологический настрой, тоже правильный, вот. До какого класса 1 вересня уже відвели донечку? Донечка пішла до 6 класу. Ага. Ну, вже зовсім доросла, бачимо. Красуня, творча, талановита дитина. Ну, про талант і творчість ми поговоримо трохи згодом, а зараз все ж таки пропоную поговорити про смачні або не смачні, але корисні сніданки. Кажуть, що діти, як правило, наслідують поведінку своїх батьків. Ну, якщо ми не снідаємо зранку, то діти не привчаються до цього. Або, наприклад, якщо ми обираємо запізнитися чи поснідати, обираємо перше, то і вони роблять так само, бо це така наша копія нашої поведінки, міні-модель. Є таке, помічали? Ні, не замічала, тому що в цьому випадку дуже важлива мотивація. Поэтому очень важно утром рассказать ребенку, зачем нужны именно витамины, зачем нужны калории, зачем это все нужно с утра принять и потом чувствовать себя бодрым, здоровым. Вот так. І активним протягом активним. Шкільного життя, да, протягом, да, навчання, да, в школі. Ну, що розказуєте ви про калорійність і корисність цього сніданку? А, ну, извините, калорії не вичитую. Ну, как бы я уверена, что до следующего приема пищи, то есть у нас как бы в школе организовано питание, ей вполне хватит на то, чтобы она не думала первым делом о еде, чтобы мозг у нее был направлен на учебу, на то, чтобы осваивать науки, на то, чтобы общаться с детьми. Вот, а уж потом, последнюю, не последнюю, но потом уже переключался на то, что ему надо, необходимо есть. Uh-huh. Опять-таки, с утра употребление сладких напитков возбуждает мыслительные процессы. Ну, вот, мотивація моя така. Ну, а бутерброд живить нас. Звісно. Ну, взагалі, чим полюбляє снідати Ксенія? Ну, я думаю, можемо спросити в неї, так? Що найбільше любиш, коли мама готує на сніданок? Ну, яєчницю, яйце в смятку. Ну, кальцій теж, білок, все це необхідне. У нас в последнее время мы очень любим готовить каши. Ну, Ксюша научилась кукурузную кашу готовить себе, поэтому и перловая. Угу. И то есть основной упор на каши у нас вообще-то. Ну, а чему вы даете больше перевагу? Овощам, фруктам? И овощам, и фруктам. Ну, сложно, как бы, я считаю, на завтрак лучше с собой яблоко ребенку положить. Uh-huh. Вот. А утром как бы по максимуму питательности сделать. Ну, кажуть, важливо дитину зацікавити зранку. Якщо вона не сніде, то це не тому, що вона проспала або не захотіла, а тому, що це вже якісь проблеми здоров'я в неї виникають. Ну і як можна зацікавити дитину? Мабуть, якимись яскравими кольорами і поєднанням їх в одній тарілці. Кажуть, що немає часу там щось виготавлювати, видумовлювати з самого ранку, але можна просто поєднати три кольори в тарілці, салату, помідори, моркви. Я думаю, цього буде достатньо для, ну, веселого настрою вашої дитини. Що скажете? Я скажу, що у нас для таких ізюмінок є спеціальні небольшие бутылочки з джемами,
которыми можно нарисовать мордашку, можно нарисовать птичку, можно как бы разными цветами обыграть. Ну, в общем, там минимально требуется художественных навыков, максимально желание ребенка завлечь. Поэтому ну, час у вас можно дозволяє готувати такі сніданки? Вполне, конечно. Ну, рекламуємо мамам, як можна заохотити дитину снідати зранку. І, власне, кажуть психологи, що правильний, хороший сніданок краще допомагає адаптуватися дитині до школи після тривалих канікул. Як адаптувалася Ксенія до школи? Вже увійшла в шкільний такий режим? Чи ще поки що згадуєш літо, скоріше? Ну, згадую літо. Ну, багато вже домашніх завдань задають. Ну, ще не дуже багато. Ну, є ще трохи часу розслабитися. Да. Ну, вже на цьому тижні встигла отримати якісь оцінки? Так. Які? Ну, по математиці, по окормові. Угу. Ну, уникає питання, не відповідає, які. Ну, мама знає, мама усміхається, значить, нормально, хороші. Хороші для першого тижня навчання у школі. Ксенія скромніче, чуть-чуть, да. Ну, Ксенія добре навчається. Хорошо, звісно. Ксюша радує мене оцінками і стремлением к учебі. Також вона займається ще в школі музикальною, художественною, поэтому... Ну, ви сувора, мама? Я сувора. Ой. Мама сувора? Мама сувора. Ну, буває, буває, ругається за не ті відмітки, які там, можливо, хотілося б отримувати. Можливо, за неправильно, неякісно виконану пісню, композицію. Робить зауваження? Трішки. Ну, кажуть, батьки мають робити зауваження. Це ті єдині люди, яким ми маємо вірити, довіряти. І поганого вони нам не побажають, це так точно. Ну, це 100%. Ну що ж, Ксенія ходить до музикальної школи, співає. У кого вона така співуча вдалася? Ой, сама з себе, мабуть. Ну, предпосилки, як би, звісно, у нас є. У нас дедушка займався музикою дуже плотно. Вот. І пів хорошо, поє. Вот. Бабушки теж у неї. Ну, як прийшли до того, що треба віддати дитину саме у музичну школу і розвивати саме цей талант? Общение с нашим руководителем музыкальной школы, с нашим учителем. Да, скорее всего, вот наложили основной отпечаток на это решение, поэтому... Ну, зараз задоволені. Очень, конечно. Який рік уже займаєтесь творчістю? Музыкой Ксюша занимается третий год. Вот, конечно, радует и успехами, и продвижением, и... І темпами, як би. Поэтому... Ну, давайте вже відкриємо ім'я цієї таємної жінки, яка надихнула вас на творчість. Так, да, звісно. Це Кузнєцова Ольга Ніколаївна. Большое-большое ей спасибо. От так, я думаю, що це не одна подяка від батьків для Ольги Миколаївни, які задоволені тим, чим займаються її діти. Ну і, власне, я пропоную всім нашим телеглядачам оцінити таланти і керівника Ольги Кузнєцової, і талант учениці Ксенії просто зараз. Адже вона виконає пісню під назвою «Казка», тому, користуючись нагодою, хочу побажати, щоб ваше шкільне життя і творче життя було казковим, все було як у казці. І вам теж, наші шановні телеглядачі, бажаємо того ж самого. Дякуємо вам за смачний, я так думаю, корисний сніданок обов'язково. І Ксенія скуштує його після того, як заспіває пісню, бо перед ним можна, правда ж? Давай, займай таку позицію на нашій уявній великій сцені. Ага, і мікрофон тримай. Я бы хотела в сказку поверить, что в зазеркалье творится узнать, встретить волшебного принца за дверью и в облаках полетать. Вечером снова я книгу листаю, там за окошком обычная жизнь, тайна в душе я сказки мечтаю.
после серии.